Шестеро будівельників понад тиждень відновлюють дах триповерхового будинку. Зараз ми робимо кладку, замуровуємо парапети, через тиждень часу буде дах вже правильно буде готовий. У будинку живуть 10 осіб. Поки що замість даху – брезент. Під час дощу вода тече у квартири, розповідає Наталія Золота. Вона живе на третьому поверсі. Жінка показує своє помешкання. Тут обвалилася стеля, відклеїлись шпалери, здуло підлогу. Квартиру затопило 5 серпня, розповідає Наталя. Каже, тоді на підлозі було 15 сантиметрів води. Побачила оце фонариком посвітила, побачила, що це все падає, обої, багети. Внутрішні роботи, пошкоджено все. Наскільки вціліла техніка, меблі, також не можу сказати, бо ви не знаєте, чесно не знаю. Підраховувати витрати на внутрішній ремонт не можу, того, що ще не зроблений дах. Дах – це саме зараз основне, у нас 300 квадратів даху плюс-мінус. Це понад 300 тисяч. Після зливи жінка мусила виїхати з дому. Зараз, каже, ночує у знайомих. Вода була дуже сильна, це було дуже страшно. Це було, у мене таке було відчуття, що буде валити вже отако, знаєте, картонна коробка. Зараз буде, а тим більше почала падати стеля. І вода, на вулиці дощу нема, а тут лиє, мені пояснили, що це понабирало вже кругом гіпсокартону, ці всі перекриття, і там позатікала вода. Ще сьогодні з галогенок капає вода. Заступник міського голови Заліщиків Роман Краснюк розповів, після негоди за компенсацією до міськради звернулися двоє жителів міста. Каже, міськрада виділить їм гроші, але суми поки не підрахували. В середу буде проведено засідання сесії Заліщицької міської ради, де питання допомоги, матеріальної допомоги цим двом жителям, Ціхановському Роману Івановичу та Золотій Наталії Євгенівні, буде вирішене. Я думаю, на протязі 5 днів буде це питання врегульоване щодо виділення безпосередньо коштів, може навіть швидше, день-два. Нагадаю, 28 липня під час негоди вітер пошкодив дахи двох будинків. Покрівлю з триповерхового будинку, що на вулиці Степана Бандери, віднесло за 30 метрів. Бляха впала на інший будинок і проламала дах. Того дня негода завдала жителям міста збитків на 2 мільйони гривень, розповів міський голова Іван Дрозд. Мирослава Західна, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.